У надвірній на зоні відпочинку відбулися змагання з волейболу в рамках другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з пляжного волейболу. На заході зустрілися 12 команд, серед яких і команда внутрішньопереміщених осіб. Про це та систему матчу розповідає голова Надвірнянської районної федерації волейболу Богдан Молодій. Сьогодні в нас в Надвірній знову приймаємо другий тур чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу. У другому турі в нас приймає участь 12 команд. Це є дві команди з Надвірної, команда з Коломиї, команда з міста Снятин, команда з села Микитин. Дві команди з Галицького району, також команда з Івано-Франківська та команда внутрішньопереміщених осіб. Значить, ігри відбуваються за коловою системою, за олімпійською системою до двох поразок. І сьогодні нам сприяє погода, досить жарко, досить енергійно. Надіємося, що матчі будуть цікавими, видовищними. Ну і, звичайно, будемо старатися дійти до фіналу. Олег, один із учасників змагань, ділиться думками про чемпіонат команди суперників та розповідає, участь його команди бере щороку. Ми представляємо команду із СМТ «Вигода» на пляжному волейболі чемпіонату області серед чоловічих команд. І ми беремо регулярну участь в цих змаганнях. Практично кожного року ми беремо участь, популяризуємо цей вид спорту. Ми очікуємо тільки перемоги, всі суперники зібрались тут рівні, грають дуже на високому рівні.